Близько той день, коли прийде Господь. У славі прийде, прийде, щоб світ засудить. Життя наче птах пролетить. Хто може з людей, хто може життя зупинить? Життя наче птах пролетить. Хто зможе з людей, хто зможе життя зупинить? Він скоро прийде, прийде, як той злодій вночі. А ти не готовий, мій друже, що скажеш тоді? Що скажеш тоді? Скажеш тоді, ти відкинув той голос любви, що мирав на Голгофському хресті. П'ять мудрих дівчат готовими були завжди, п'ять мудрих дівчат з Христом на вечерю війшли. Залишились вони за дверми. П'ять немудрих дівчат не готовими були тоді. Залишились вони за дверми. Друже, і ти запалюй свого каганця, щоб зустріти Христа, щоб зустріти свого царя. На зустріч Христу виходи, щоб разом із ним, щоб з ним на вечерю війти. Христу виходи, щоб разом із ним, щоб з ним на вечерю війти. Слава Богу!